Представник громади міста Мукачево Купець. Звернення громади міста Мукачева з питання відновлення роботи термального басейну СОК ДЮСШ та реконструкції спорткомплексу ДЮСШ. Шановний Андрію Вікторовичу, громада міста Мукачева вирішила повторно звернутися до вас з проханням вирішити складну ситуацію, яка склалася навколо всього спортивного комплексу, зокрема басейну з термальною водою, які потребують капітального ремонту. Ми отримали відповідь від управління освіти, молоді та спорту Мукачевської міської ради 11.08.2017 року, в якій повідомляється, що басейн було закрито у зв'язку з його незадовільним станом. Також надається інформація про підготовлений запит до депутатської комісії з питань бюджету та можливого залучення коштів Державного фонду регіонального розвитку. Вибачте, але на наш погляд, це просто відписка на майже однотисячне звернення громади міста. Враховуючи це та постійні повідомлення у засобах масової інформації щодо перевиконання планових надходжень до міського бюджету, просимо повідомити нас про конкретний план дій міської ради щодо відновлення роботи всього спорткомплексу СОК ДЮСШ, оскільки його функціонування стосується всіх верств населення міста. Також просимо розвіяти чутки щодо продажу даного комплексу в приватні руки. Як народ говорить, ми в будь-якому випадку нічого не вирішуємо, нема сенсу щось робити, бо вже все продано. Ми вважаємо, що враховуючи децентралізацію, міському бюджеті є достатньо грошей для відновлення роботи даного комплексу, а перетворення його ще в одне косино зробить неможливим відвідувати його пересічними громадянами міста. Зважаючи на все сказане, пропонуємо по пунктам виготовити у 2017 році проєктно-кошторисну документацію для здійснення капітального ремонту СОК ДЮСШ та отримати експертний звіт щодо розгляду даної проєктної документації. Розробити програму розвитку СОК ДЮСШ на 2017-2018 роки як складову комплексну програму розвитку фізичної культури і спорту міста Мукачева, або внести зміни до існуючої та затвердити її на сесії міськради. В даній програмі передбачити конкретні заходи щодо здійснення капітального ремонту всього комплексу, виділення коштів для отримання ліцензії, якщо вона потрібна, внести зміни до міського бюджету на 2017 рік та передбачити виділення коштів у наступних роках з метою фінансового забезпечення функціонування вищезаданої програми. Провести тендерну процедуру закупівлі для здійснення капітального ремонту комплексу у разі необхідності. Залишити у власності громади міста даний спорткомплекс та відмовитись від ідеї його продажу у приватні руки. З метою вирішення питання реконструкції даного спорткомплексу цілком реальним є в наш час і залучення грантових коштів. Так, просимо відділ міської ради з транскордонного співробітництва зайнятись написанням проєктів та пошуком можливості залучення коштів саме з Європейського Союзу. Ми ще раз наголошуємо, для того, щоб Мукачево розвивалося як сучасне місто і приваблювало туристів, міська рада має і надалі знищувати видатки на соціальну інфраструктуру, що буде доступною для громадян. Хочеться сподіватися, що наше звернення не буде проігноровано, а ми, громада міста Мукачева, в свою чергу, зробимо все можливе, щоб підтримувати владу, яка турбується про своїх громадян. Просимо інформувати про прийняте рішення згідно статті 20 закону про доступ до публічної інформації. Витрачати знову час на збір підписів вважаємо недоцільним, оскільки під попереднім зверненням підписалося 927 мешканців міста. 31 серпня громада міста Мукачево.